Поліцейські Закарпаття знешкодили групу наркоторговців, викрито 18-річного жителя Малого Березного та його спільників. Під час обшуків у всіх фігурантів вилучено наркотики, а також зброю та гроші. 18-річного юнака затримали саме в час, коли він намагався вчергове продати заборонений товар. Крім того, працівники поліції встановили особи трьох спільників затриманого. Ними виявилися 37-річний родич зловмисника, ще один – його 34-річний односелець та 44-річний житель сусіднього села Мирча. Слідчі встановили, що ця група осіб займалася поширенням наркотичних речовин не лише серед жителів вказаних населених пунктів, але й на території усього Ужгородського району. Поліцейські провели ряд обшуків і у помешканнях всіх зловмисників знайшли наркотичні речовини, гроші і зброю. Загалом вилучено близько 2,5 кілограмів наркотиків. У ході слідства поліцейські з'ясують роль кожного члена злочинної групи та їхнім діям буде надано відповідну правову оцінку. Усі речові докази уже вилучено та направлено на експертизу.